Доброго вечора. Це програма «Прайм Аналітика». Я її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії політичний експерт Олег Петровець та доктор політичних наук Олександр Семченко. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Сьогодні в Ізраїлі розпочався 5-й Всесвітній форум пам'яті Голокосту, присвячений 75-й річниці звільнення концтабору Аушвіц. Там у роки Другої світової війни загинули понад мільйон людей, більшість з яких були євреями. За роки Другої світової війни нацисти та їхні спільники вбили 6 мільйонів євреїв. На форум приїхало щонайменше 47 світових лідерів та дипломатів, серед них 26 президентів, 4 королі та 4 прем'єри. Президент України Володимир Зеленський сьогодні зранку також прибув в Єрусалим, аби взяти участь у заході. Проте українська делегація передала своє місце на форумі тим, хто пережив цю трагедію. Нам сказав таку інформацію, що декілька міністрів з уряду Ізраїлю, вони віддали свої квітки людям, які живі. Слава Богу, вони живі, але вони прижили це нещастя, прижили Голокост, і вони в Ізраїлі, і багато з них українського походження. Тобто, я одразу сказав, якщо ми можемо віддати, давайте віддамо всі наші квітки. І навіть зараз мені сказали, що ще один міністр уряду Ізраїлю, міністр, він теж підтримав нашу ініціативу і теж віддав свій квіток. Мені здається, там найголовніше, що ми вшановуємо пам'ять. Такий вчинок української делегації здивував керівництво Ізраїльського меморіального центру Яд Вашем. Там спантеличні та зажурені відмовою Зеленського від участі у форумі. Адже усі, хто вижив в трагедії і за останні 3 дні звернувся до організаторів, отримали місце для участі. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Отож, розпочнімо. Пане Олександре, почнемо запитання перше до вас. На вашу думку, коли, скажімо, Ізраїль планував відвідати пан Зеленський, власне, під тим кутом, що він мав мати зустріч, ймовірно, мав мати зустріч з паном Путіним. Путін сказав, що ще не получається. Ну, тобто, спочатку інтригував, потім в нього сказав, що не мають вони часу на Зеленського. І таким чином, оце, що відбулося, що відмовилися від участі в меморіальних заходах. Вы как-то с Путиным это связываете? То есть я не связываю это с Путиным. То есть о Путине говорили исключительно украинские эксперты, причем на тех каналах, которые связываются с Петром Порошенко по большей части. Либо эксперты, которые связываются с Петром Порошенко, говорили о том, что обязательно там Зеленский встретится с Путиным. В офис президента эту информацию не подтверждал. Песков, который всегда говорит от имени Путина, ничего не говорил. То есть, чего взяли, что он там должен встретиться. Что касается того, что сделал Зеленский, но освободил он места. Тут, конечно, своим действием он подчеркнул некомпетентность правительства Израиля, которое, оказывается, там не выяснило всех выживших жертв, ну, людей, которые были в Освенциме, и не пригласило их, там, граждан Израиля. Он подчеркнул, что вот Израиль не дорабатывает это. Но это уже его дело. А что касается Путина, еще раз подчеркиваю, по Путину мы слышали эту информацию только от людей, связанных с Петром Порошенко. Дякую. Пан Олександр, ваша точка зору, чому Зеленський зараз відмовився і, як виявилося, знову не вдало, бо тому що організатори з фонду Яд Вашем сказали, що це неповага. Ну, дивіться, я думаю, що все-таки політично там глибше питання, ніж просто звільнення місця для цих осіб. Тому що, розумієте, якщо була би така нагода, в тому числі стосовно тих ЗМІ, які розповсюджують інформацію про зустріч можливу, то її було б використано. Тому що делегація велика, Зеленських міг би всіх інших віддати, квитки, а самому поїхати. Я перепрошую, але напередодні була заява російської прес-служби, які теж частково заінтригували ймовірною зустрічю. Так, але я хочу дещо окреслити питання, чому зараз ця зустріч не особливо вигідна обом сторонам. Перший важливий момент – це те, що
Всі люди розуміють, чому ми вирішуємо питання Донбасу не напряму з Росією, а завдяки посередникам Франції і Німеччини. Тому що фактично Зеленський також зараз це розуміє, ми вже більшість громадян України розуміємо, що один на один з Путіним домовитися практично неможливо. А може простіше? Може просто, що українська влада і український президент не є суб'єктом політики? Я хочу завершити. Просто, розумієте, Путін може при зустрічі використовувати будь-які маніпулятивні речі, анонсувати певні домовленості, а потім банально просто їх кинути співрозмовника і їх не виконати. Ну, це в традиціях прекрасних, в нього вже це було. Зі свого боку, Путіну також невигідна ця зустріч один на один з Зеленським, тому що таким чином він дає... Даючи ці зустрічі, зустрічаючись, він дає сигнал тому, що Зеленський з ним має прямий контакт, Зеленський вирішує питання Донбасу і може ще раз повестися на хороший трек Зеленського з приводу звільнення заручників. Бо Зеленському вдається це дуже добре. Він це використовує постійно як президент, нагадуючи про те, що питання заручників – це перше питання, яке треба вирішити в питанні Донбасу. І перший раз звільнення заручників, другий раз звільнення заручників відбулося, слава Богу. І я сподіваюся, що доведеться ще й третій раз, і так станеться, що ми також звільнимо цих заручників безпосередньо вже з Росії, не лише з ДНР. І справа в тому, що Путін зараз це уникає для того, щоб безпосередньо не дати приводу суспільству думати, що Зеленський дійсно хорошо вирішує питання на Донбасі, донбаське питання разом з ним. Тому зараз вони отак вяло, Росія і уряд, і безпосередньо президент, його офіційні представники, вяло реагують на цю зустріч, але не виключають її також. А стосовно того, що колега каже, що від однієї тільки сторони, ну, наскільки я знаю, що є ряд телеграм-каналів, наближених в тому числі до президента, які постійно висвітлюють інсайдерську інформацію, вони трубили про це ще з вчорашнього дня. Тобто, і з багатьох сторін. Про це ваш ізолі, власне, теж сказав. Пан Олександр, скажіть, у нас тут можна вопрос уточнити? Напряму, будь ласка, будь ласка. Да, ви сказали, там Росія не виконувала своє обязательства. Можете привести примеры, когда Россия не выполняла свои обязательства? Ну, Путин, вы нам сказали, персонально не выполняет, что-то пообещает, потом не делает. Мне просто интересно, я не помню, может, напомните. Дивіться, я навожу приклад стосовно дуже простих яких систем. От, будь ласка, вийшли, домовилися про те, що припинення вогню відбудеться. Проговорили, скільки разів припинення вогню не відбувалося. Всі розуміють, що є керівництво ДНР, ЛНР, керується з Москви, керується вищим чином Путіним і своїми цими. І, як наслідок, не припиняється, постійні обстріли відбуваються, навіть в той час, коли вже українська армія не стріляє взагалі. Це вам один із найяскравіших прикладів. Ви сводки ОБСЄ, видимо, не читаєте. Ви знаєте, я читаю і сводки ОБСЄ. Ну, от ОБСЄ, ви задали питання, чи я читаю. Я ж хочу сказати, я читаю сводки ОБСЄ, але я розумію, яким чином і хто... А в тому числі замішаний в тому, як себе має поводити ОБСЄ, в тому числі на конфліктній підконтрольній ситуації в Москві. Контроль СММ вночі не працює, так? Звичайно. І тут справа така, що зараз місія ОБСЄ, на жаль, себе дискредитувала там. І таким чином зараз більшість українського суспільства практично, ну... сприймає цю інформацію як така, яка грає на руку виключно самій інституції, яка намагається там зберегтися. Ну, ви, видимо, я не знаю, як-то от, не дуже адекватно оцінюєте ситуацію, тому що, якщо государство України не довіряє місії ОБСЄ, то місія ОБСЄ би на території государства України просто не работала. Крім тому, керівник держави зустрічався з новим керівником ОБСЄ, місії ОБСЄ. Я не даю оцінок стосовно адекватності вашого сприйняття інформації, але я так розумію, що ви, напевно, не розумієте ситуації, що ОБСЄ в даному випадку, і вже зафіксовані кілька фактів було, що підігрувало фактично бойовикам в цій частині. І по частині встановлені кількості офіцерів, які служать на Донбасі, зокрема, в тій же місії ОБСЄ, російських офіцерів, ви, напевно, також чули. Тому про адекватність давайте краще не вам говорити. Я також слышав, що Росія отозвала своїх офіцерів із контрольної місії, на моніторинговій місії. А крім того, я читав в отчетах ОБСЄ, що приблизно в 2/3 случаев первый выстрел происходил со стороны украинских героев. Ну, как их называют в официальных сводках. Кстати, может быть, вы не объясните, раз уж вы такой компетентный эксперт, почему представители украинского генштаба выступают под флагом НАТО? Мы что, под оккупацией НАТО находимся? А до чего тут це?
Да, это по поводу адекватности вообще всей информации, которая доходит. Насколько можно считать адекватной информацию, которая официально поступает из украинского генштаба и которая звучит под флагом НАТО? А почекайте, давайте зараз ще запитаємо, чому міністри себе так поводять, чому депутати не так голосують і так далі. Ну ви ж тримайтеся теми, яку вже задали запитання. Гаразд, давайте таким чином. То виходить так, що ви, чому представник НАТО від ОБСЄ перескочили до НАТО? Зараз ви ще перескочили. То ви за свої слова не відповідаєте, ви не можете. По черзі. Ви мене запитали, обвинения, вы не можете их подтвердить. А какие звинувачения я выучил? В частности, вы сказали о том, что Россия не выполняет свои обязательства. Я вам навел приклад, дуже чітко, що не припиняється вогонь. Ви не чуєте? Пример ви привели, во-первых, тот, который не касается России, потому что это внутриукраинский конфликт. Его так характеризуют многие. Тобто ви вважаєте, що це внутриукраинский конфликт? А вы посмотрите на обмен. Ну, посмотрите на обмен. С одной стороны граждане Украины, с другой стороны граждане Украины. Вот буквально вчера по скайпу говорил с Эдуардом Коваленко. Из Херсона. Его в тюрьме посадили. Из Херсонской области. Да, его в тюрьму посадили при Порошенко. В тюрьму его посадили, кстати, по той же самой статье, по которой пытались, и, ну, Руслана в тюрьме держали, но Руслан в апелляции отбился, а человек дошел до кассации и дали ему 5 лет колонии за то, что он выступал против войны, за то, что он выступал против незаконной мобилизации. Ну, а еще одно отягчающее обстоятельство у данного у этого человека. То, что когда Яничевск замерзал, он организовал митинг, который обратился к президенту Российской Федерации. Да, это единственный был, кто мог согреть, чтобы дал возможность получить газ из Крыма. И Яничевск в тот момент не замерз. И вот за это человеку дали 5 лет, теперь он обменен. И таких людей, там все такие люди. Люди с паспортом гражданина Украины. Одних граждан Украины меняли на других граждан Украины. И вы хотите сказать, что это не внутренний конфликт? Ну, где русские? Даже взять тот же обмен, который вот происходит в сентябре, который не имеет никакого отношения к Донбассу, и тогда меняли одних граждан на других граждан Украины. Из 35 человек, которые улетели в Россию, 22 с паспортами гражданина Украины. Как происходил обмен? Вот вчера как бы я спрашивал у Эдуарда, как происходил обмен, что происходило. Он говорит, нас вывели, нам дали в Бахмуте, в тюрьме, дали украинские паспорта, свежезаполненные на наши... Новенькие бланки. Новенькие, да, новенькие. Я просто с Эдуардом особисто говорю, потому что... Дарницким районом города Киева выдали паспорта граждан Украины. И вы говорите, что это не гражданство. Хвильку, вы зараз відповісте, але у нас есть телефонный дзвоночек, у нас приоритет перед дозвонящими. Доброго вечера. Кто вы, звідки вы, ваше питание, вы в эфире? Добрый вечер, Киев Андрей. Будь ласка. У мене складається враження, що праворуч від мене сидить людина, представник Кремля. Він не знає, що в місії ОБСЄ більшість – це росіяни, а не незалежні арбітри європейських стран. І він мовить мовою Кремля, а не мовою України, мовою всіх людей, пересічних громадян, які ходять по вулицям – питання ваше, питання. Чернігова, Івано-Франківська. Питання ваше. Питання. Дякую, це була репліка. Переважна більшість отаких праворучних людей зрозуміє, що йде війна з Росією, а не якісь переговори, якийсь внутрішній конфлікт. І коли він зрозуміє це, оця людина... Давайте таким чином, зараз ми дамо можливість відповісти і пану Олександрові, але ви знаєте, я від себе скажу, дуже великий відсоток українців вважає, що війна не України з Росією, а війна Америки з Росією, а Україна, знаєте, як між молотом і наковальнею. Є теж така точка зору і так є, так люди думають. Гаразд, відповідайте. А це питання було не до мене. Це було питання якраз... Ну, але ваша черга просто, тому що дійсно закиди... Він сам з Донецька, пан Олександр. Я частково розумію, чому так висловлюється громадянин, тому що дійсно риторика йде, що це конфлікт внутрішній і так далі. Це, ну, по суті... Він втратив свою батьківщину з Донецька. Це те, що, в принципі, говорить постійно Кремль. Тому людина так і говорить, і я її в цьому розумію. Стосовно того, що обмінювали українців на українців і так далі. Розумієте, можна зараз говорити про багато речей, хто чому потрапив у полон або безпосередньо був засуджений на території материкової України. Головне питання треба задатися, чому сепаратисти і керівники сепаратистів витребували цих людей.
і подали їх в списки. Оце головне питання, яке треба задати в першу чергу. Бо якби українців, які, на жаль, в тюрмах сидять, їх дуже багато, але чомусь саме цих людей терористи поставили в списки, що вони хочуть їх до себе забрати. Тому це велике питання. Друге питання стосовно того, що конфлікт і так далі, і місія ОБСЄ, про те, що ви кажете, стосовно аналізу інформації і тому подібне. Дуже чітко вбачається, яким чином, що відбувається на Донбасі і обстріли як відбуваються. Навіть коли розведення військ відбувається, і коли Збройним силам України кажуть взагалі не стріляти у відповідь, провокації йдуть з тієї сторони. І знаєте, вже зараз не діє ця пропаганда про те, що прилітає з української сторони спочатку, а потім бідні терористи відбиваються у відповідь. Ні, тому що вже, слава Богу, комунікація інформаційних каналів налагоджена, люди розуміють, з якого боку летять ракети і гради, вони розуміють, звідки воно прилітає, і дуже чітко артикулюють цю от болтовню, яку розповсюджує Кремль по відношенню до донбаського конфлікту і хто перший починає стріляти. Дякую. Про тим, що пан Олександр міг би, я думаю, розказати про те, що п'ятиріччя нещасної, ну, трагічної сторінки в цій всій війні, що під виглядом обстріл мирної автозупинки в Босе, де розстріляли тролейбус. Але в даній ситуації я би хотів, щоб вже от ви зробили такий розмін і на майбутнє, я вас теж би попросив утриматися, скажімо, ви назвали терористи. Ви знаєте, це юридичний термін, і терористом можна назвати людину, яка обвинувачена і засуджена, і судове рішення вступило в законну силу. Тобто є стаття за тероризм. До того часу тероризм, сепаратистами, обзивати людей, ну, юридично неграмотно. Да, це просто я так на майбутнє. Я вам хочу сказати, що я повну відповідальність несу як юрист за те, що я кажу. І, тобто вони засуджені як терористи? Я кажу про те, що люди, які почали оцю всю катавасю там, безпосередньо на Донбасі, це є сепаратисти і це є терористи. Тому що для того, щоб встановити, що вони є терористами, їх засуджують, але вони ж там знаходяться, на непідконтрольній території. І якщо люди продовжують вбивати, катувати українців, моїх співгромадян, то я вправі називати цих людей, як я вважаю, за потрібне. Пане Олеже, а як ви тоді би назвали моїх земляків з Івано-Франківська, які захоплювали державні установи, обласну адміністрацію, СБУ, МВС, захоплювали арсенали зброї? Тобто там були всі статті, особливо тяжкі злочини проти держави. І вони вважаються героями Революції Гідності. Коли те саме зробили на Донецьку, Черкаській комісії і в Луганську, там же вони, як ви кажете, без жодного судового рішення, терористи і сепаратисти. Ну, це, можливо, так питання... Це ви хочете нафталінову цю штуку дістати? Ну, я розумію, про що ви кажете. Преступлення. А почекайте, я ведучому виступаю. А чому інакше? Якщо б не було на ній амністії, значить був злочин, якщо була амністія? Почекайте, дивіться, якщо влада на той час здійснювала антиукраїнські дії, які стосувалися, зокрема, прийняття законів 16 січня, які повністю обмежували свободу слова і всього повністю, яке стосувалося інтернет-простору і так далі. Коли почали здійснюватися процеси стосовно тих речей, які ну, всупереч регламенту і Конституції ці речі протягувалися, коли відбувалася узурпація влади, пане Олеже, я бачу, дуже все запущено, і так далі, і тому подібне, це одне питання. А друге питання зовсім інше, коли відбувся цей процес, коли сепаратисти почали відверто відмежовувати території, відділяти її і проголошувати незалежні республіки свої, нібито квазі, то це зовсім в рівень подождите, не ставиться одне з одним. Подождіть, ну а коли, допустимо, той же Івано-Франковський, Львовський, обласний совет, Черновицький обласний совет приймали рішення о том, що вони не підкоряються рішенням, Києва, і вони відділяються від Києва, принаймні, на рівні державної влади, то як з цим? Від 8 грудня рішення Івано-Франківської сепаратизму чи не сепаратизм? Вони проголошували незалежні республіки, вони говорили, знаєте, що вони відділяються від території, вони говорили про те, що їхні закони України не діють на території, вони вводили грошову одиницю, свою поліцію. Ну, про що ви розказуєте? Я устаю це повторяти, але, видимо, потрібно повторяти. Да, вони створювали свої силові органи, які називалися самооборона Майдану, які діяли по Майдану, в тому числі і там, і діяли за рамками Уголовного кодексу. Причому, я це бачив в режимі лайт в Сумах,
Карпах, когда в городе у милиции бросали бутылки с зажигательной смесью, и прокурора, который этих людей под домашний арест всего лишь отправил, до сих пор сейчас... Дякую, зараз ми продовжимо, у нас є телефонний дзвіночок, давайте дамо пріоритет глядачам, але дискусія досить жвава, єдине прошу, щоб одночасно не говорити, а так все дуже гарно жваво йде. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Добрый вечер, студия. Это Харьковская область, Изюм-Слобожанщина. Мне бы хотелось сказать одному из ваших гостей, что он часто говорит об оккупации, но обычно, когда Германия нападала на Советский Союз, оккупационные войска пересекали границы, много было рассказывало о пограндоставах, которые оказали яростное сопротивление. Пусть ваши гости скажут хоть одну пограндоставу, которая оказала яростное сопротивление, когда российские войска оккупировали Крым. И тем более оккупация в Крыму. Вы понимаете, у меня брат живет в Крыму, и он мне говорит, у него пенсия минимальная, как у меня, в 4 раза больше моей. Тарифы в 4 раза меньше моих. Медицина изумительная. Так кто же тогда оккупант, который меня здесь за горло взяли, не дают дышать и забирают все за тепло, на лекарств у меня нет, на питание нет. Я полуголодный. Кто же из нас оккупант? Пусть гости ответят, здесь у нас, которые здесь держат нас за горло. И тем более в Верховной Раде узаконили геноцид против пенсионеров, принявший закон о бюджете. Понимаете, это же такое преступление, за которое надо наказывать. Пусть скажут, они же там... Дякую, пане Олеже. Власне, тут все зрозуміло. З Ізюму, можна ж? Бо тому що тут, ви ж розумієте ситуацію, коли він не сказав про те, що і про торговий баланс з Росією, і про дипломатичні представництва, які зараз до цих пір з Росією, і про те, що транспортне сполучення з Росією, буцімто воюючою країною. Ну, якщо можна, було так лапідарно, коротко, бо тому що ну, ми взагалі починали про єврею, про Яд Вашем, а тут, бачите, якось так перескочили знов про геноцид, геноцид український. Я хочу відповісти жителю Ізюму, а от чудове місто, добре, що Харків під контролем України і люди живуть мирно, а не сидять в комендантські години в підвалах, так як це відбувається на Донбасі. І розумієте, окупація – це якраз процес захоплення території і встановлення свого порядку іншими структурами, аніж є державними, безпосередньо, зокрема, іншими структурами іншої країни. В даному випадку ніхто зараз українцям, якщо їх не влаштовує щось в країні, дуже багато людей, на жаль, виїжджає зараз з України. І ніхто не душить за горло нікого. Дякую, якщо є дякую. Любов до своєї країни, він лишається тут, людина, і дякую. Вирішує питання своєї вам, країни. Вам дам можливість, і в нас є телефонний дзвіночок, просто щоб не коротко, бо тому що є телефонний дзвіночок. Давайте після телефонного дзвонка. Давайте тоді після телефонного дзвіночка. Доброго вечора, хто ви, звідки ви, ваше питання? Добрий вечір, студія. Пенсионер Юрий из Краснодона. Вот я хотел бы немножко поговорить с Олегом Петрунцом. Вот вы как юрист говорите, я юрист высшей категории. Вот скажите, Майдан имел право на вооруженное восстание? Ви говорите про що саме зараз? Про те, що відбувалося під час Революції Гідності? Майдан в Києві. Ну так, так, Євромайдан. Так. Право на вооружене восстання. Дивіться, якщо ви не пам'ятаєте, що відбувалося, то саме людей, які стояли на Майдані, розстрілювали із палками, із щитами дерев'яними правоохоронці. Ну, і загинуло понад 20 правоохоронців. Так, це, звичайно, є і з того боку. Але сам процес того, що це було мирне зібрання, і потім, що воно переросло, це вже інша справа. Справився в тому, що весь процес Революції Гідності відбувався на основі того, що це було мирне зібрання, і люди Києва, всіх інших областей, вони приходили і були там без зброї. Якщо пан дозвонить, пане Юрію, ви ще на зв'язку? Я хочу сказати, щоб він говорив «да, ні». Якщо можна, тоді давайте таким чином. Не можна з юристом говорити «да, ні». Юрист все ж таки більш так просторово говорить. Подождіть, юрист. У мене такий вопрос до вам. Будь ласка. В Конституції написано чорним по білому, що... Гаразд. Кожне, що люди мають право на мирні зібрання. Право приміняти армію і добробати і собственного народу. Це заборонено Конституцією. Армія застосовується тільки виключно проти ворога при оголошенні військового стану і при артикуляції цього ворога. Це є вимоги Конституції і закону про Збройні сили України.
Це така є норма закону. Але, щоб було по-чесному, я би хотів, власне, і панові Олександру дати слово. Чи вас буде, скажімо, запитання до пана Олександра Сємченка? Бо тому, що зараз... Ще там вопрос не відвічений від першого. Ага, він же перервався. Отже, пан Олександре, бо тому, що воно все так, бачите, запутано. Я розумію ваші аргументи, але якщо можна так більш їх стисло... Знаете, как бы хотелось бы все-таки в режиме диалога. Человек заявился как юрист. Я просил бы человека интерпретировать мне 73-ю статью Конституции, когда он говорит о том, что сепаратисты – это негодяи, плохие люди и так далее. А 73-я статья Конституции, среди прочего, говорит о том, что вопросы территории решаются референдумом. Референдум – это такое мероприятие, которое состоит из агитации, и не только голосования, но и агитации. Агитации за проведение референдума, агитации за либо против проведения вопроса. Вопрос в том числе о выходе, допустим, какой-то той или иной территории, он может обсуждаться в том числе в средствах массовой информации в рамках 73-й статьи Конституции. Поэтому, говоря «сепаратисты-преступники», вы врете, либо вы плохо учились. Хотя я почитал вашу биографию, лучший студент налоговой академии, там, стипендиат президента и так далее. Но, может быть, я не знаю, каким-то образом другим попала вам эта стипендия президентская, потому что вы называете сепаратистов преступниками, при том, что сепаратисты... До речи, есть вимога Конституции, заборонено называть людину винною, якщо немає рішення суду, яке вступило в законну силу. Потому что сепаратизм – это конституционное, подчеркиваю, право гражданина Украины, закрепленное 73-й статьей нашего основного закона. Mm-hmm. Дальше берем 106-ю статью Конституции. Это революция гидности. Это государственный переворот, который произошел 22 февраля, был закреплен постановлением Верховной Рады о самоустранении Януковича. Но он официально назывался о проведении досрочных выборов в связи с тем, что президент Украины самоустранился, который на тот момент находился, это же общеизвестно, находился вообще-то в городе Харькове. Ну какая разница, даже если он находился где-то за рубежом, например, на Мальдивах, то это не является поводом для того, чтобы устранить президента Украины. Вы говорите ли о том, что оккупация это когда вот незаконные, там, негосударственные органы захватывают государство, захватывают территорию? Вы так говорили, да? Примерно. Иншую Украину. Иншую Украину, понятно. Вы погано чуете просто. Понятно. Ну, иншую Украину, как раз тут оно тоже присутствует. Печеньки Нуланд, Маккейн и прочие товарищи, которые проспонсировали государственный переворот и потом уже, используя коллаборантов здесь, на территории, коллаборанта Турчинова, коллаборанта Порошенко, коллаборанта Пашинского, коллаборанта Порубья и прочих негодяев, по которым тюрьма плачет, используя, захватили государственную власть. Я напоминаю, я много раз об этом говорю, что День добровольца в Украине, когда? 14 марта. А когда АТО начали? 14 апреля, через месяц. Гиркин, на которого все ссылаются, этот Стрелков, да, который захватил Славянск, он захватил Славянск, появился в Славянске всего лишь 13 апреля. А День добробата, против кого формировались эти добробаты? Против кого? Против Захарченко, может быть, того же самого, который в апреле 2014 года захватил городской совет Донецки. А знаете, чего он требовал, захватив Донецкий горсовет? Нет, он не требовал того, что захватили там эти на Западной Украине, когда захватывали органы государственной власти, когда привязывали губернаторов к позорным столбам, как было на Волыне, и поливали их на морозе водой, чтобы они замерзли, чтобы они умерли. Нет, он всего лишь требовал поставки в повестку дня. Закон, в Верховной Раде обращался, поставьте, пожалуйста, в повестку дня закон о местном референдуме, чтобы мы на основании этого закона могли решать наши местные проблемы, местные вопросы. Чем ответила власть в Киеве? Незаконная, противонародная, антинародная власть Турчинова и прочих негодяев. Чем? Они ответили бомбардировками. Они ответили вооруженными. Зрозуміло. Давайте, Кирилл, ви зараз єдине, я хотів би сказати, що всі юридичні наслідки того, говорять судді, потому что вы говорили довольно долго. Вы говорили очень долго. И я просто вот как бы по пунктам запоминал, и сейчас я по пунктам об этом говорю. Зараз я мушу відповісти на те, що... Але в нас є телефонний дзвіночок, і потім ми спокійно повернемося. Давайте трошки так, якби так, видихнемо. Хто ви, звідки ви в ефірі? Алло, добрый вечер. Добрый вечер. Я с Мариуполя. Зовут меня Владимир. Заслуженный металлург, ветеран труда. Объясните, пожалуйста, вы все кричите, вот оппоненту я обращаюсь, что мы все сепаратисты. Я всю жизнь на горячем стаже, заработая пенсию 5000. Как я могу прожить... Если мы сепаратисты, платили такие податки в Киев, все на свете, за последние 2 года, которые я дорабатывал, внимательно слушайтесь, 1500 гривен меня высчитывали на АТО. Кто это все сделал? Мы сепаратисты или Киев? Объясните. Дякую, пане Олеже, будь ласка, відповідь. Я відповім спочатку.
спочатку дозвонювачу, а потім відповім вам. Шановний дозвонювач, говорячи про сепаратистів, я не маю на увазі і не мав на увазі ніколи, скільки, якщо ви подивитесь мої виступи, що я вважав людей, які живуть там безпосередньо на окупованих територіях Донецька і Луганська. Я знаю, що дуже багато людей є заручниками ситуації. Сепаратистами і безпосередньо злочинцями я називаю тих людей, які організували процес і заколот проти держави, і які зараз продовжують здійснювати оці управлінські процеси на місці. Тобто, я дуже розумію добре, що ситуація матеріально і зараз, і раніше була непрекрасною. І я розумію, що люди, в яких є там і майно, в яких є там сім'ї, які вже по віку і по здоров'ю не можуть, наприклад, чи повернутися на материкову Україну, чи будь-куди далі переїхати, ситуацію ми також розуміємо. І розуміємо, що це заручники ситуації. Цих людей ніхто не називає і не називав сепаратистами, щоб просто розуміння було. Стосовно відповіді вам, шановний доктор політичних наук, так? Знаєте, ви кажете, читали мою біографію, що я щось там не отримував, чи отримував по заслугам, чи не по заслугам свої там якісь регалії. Я не читав вашої біографії і зараз розумію, що не дарма. Розумієте, ситуація в тому, що коли ви переходите на особистості, що хто отримував 73-ю і так далі. Ви розумієте, ви тим применшуєте своє високе звання, на жаль. 106-ю, 73-ю статтю про зараз я вас не перебивав. Ви не компетентний. Я не перебивав вас, а ви навіть в цьому хочете залізти і почати зі мною спорити. Шановний ведучий, ви казали не перебувати, 73, але ваша людина зараз називається... 106. Назвіть же 103-ю, 73-ю, 106-ю. Тепер я хочу що сказати, що зараз звання доктор наук перефразовано на, і дається вже доктор, магістр безпосередньо філософії, доктор філософії. Розумієте? Я не кандидат наук, я доктор наук. От, бачите, і зараз воно мова йде не лише про знання, а й про культуру висловлювання і поводження себе в суспільстві, в громадському суспільстві, на телебаченні. І мені, на жаль, соромно в тому, що ви вдаєтесь до таких дрібних речей безпосередньо. Ви ще 3 минути несете бред. Я відповідаю на те, що ви сказали. Тепер відповідаю по суті. Стосовно референдуму і так далі. Конституцію ніхто не відміняв, вона працює, звичайно. Є певні речі, які нарікають на правове застосування цього документа в країні. І люди говорять навіть, що чим зарплата, порушуючи Конституцію, відбувається, або пенсія, або інші соціальні виплати, які носної Конституції, вони роками не виплачуються. Є такий момент, що Конституція не виконується. Але ви маєте дуже чітко розуміти, що той референдум, який відбувся в Криму, той референдум, який відбувається, намагався кілька разів робити на Донбасі, він був проведений абсолютно не українською владою. Він був проведений людьми, які там займалися основними процесами колаборантства і для того, щоб відділити територію сепаратистів. Тому там не були допущені, як ви кажете, оці всі нормотворчо закріплені норми стосовно агітації, стосовно спостереження, стосовно якості підрахунку і прозорості проведення підрахунку цього всього. Тобто, ви розумієте, що навіть виходячи з нашої Конституції, цей референдум, який був проведений в Криму, він не має юридичної сили. Однак Росія це використала, посилаючись на те безпосередньо, на норми, на самовизначення і так далі. Хоча юридично механізму відділення території від унітарної держави Україна зараз не прописано. Можна зараз я, пане Олександре, вам дам слово, але так сталося, що, до речі, сьогодні 5 років з того дня, коли в ЄРДР порушили справу по державній зраді проти мене після мого відеозвернення, яке я сказав, що не мобілізація без оголошення військового стану є незаконною. Але це, поки що, я не з цього говорю, я просто до чого веду. Як військовий кореспондент, я був і в ЛНР, і в ДНР, бо цього вимагають стандарти об'єктивної журналістики. Коли писати про конфлікт, то треба подавати обов'язково точку зору двох сторін конфліктуючих. Так от, я вам хотів би просто нагадати, що і в ДНР, так, Стрілков, це громадянин Росії і тому подібне, але в ЛНР, коли я був, перший український журналіст столичний, акредитований там за всіма правилами акредитації в зоні бойових дій, і мушу вам сказати, що і Нікітін, це колишній керівник прес-служби Луганської обласної адміністрації, потім їхній теж МГБ, забув той генерал, він взагалі в них там працював керівником садового якогось кооперативу.
А дійсно, він в Росії служив, але він як пенсіонер родом з Луганська повернувся в Луганськ і там був. Тобто тут не можна казати знову про те, що в наш час, коли супутника видно, можна прочитати надпис на пачці цигарок, говорити про регулярні підрозділи. Я там багато бачу, особисто я бачу багато дуже добровольців російських. Тобто ви вважаєте, що їх там немає? Ні, там я бачу багато, особисто бачу багато добровольців. Я бачу багато воєнспеців, так званих відпускників. Але регулярні підрозділи, ну це трошки вже, ну 5 років війни, вже всі зрозуміли, для чого ця війна, хто на ній заробляє. Уже ситуація з Свинобороннпромом зрозуміла. Давайте таким чином, щоб було більш конструктивно, бо тому що виглядає, знаєте, як так по такими штампами пропагандистськими. А я би казав, що от зараз могли би повернутися до цієї теми, знову ж таки, бо ми почали з Яд Вашем, почали з, власне, заходів по відзначенні Голодомору. І я людина, як українець, який був особисто двічі, Голокосту, так. Двічі був там, в Аушвіці, другою назвою це Освєнцім. До речі, в Аушвіці сиділи Бандери із братами, братів там, до речі, теж знищили, братів Бандери. Але це зараз не суть важно. Я зараз до чого веду, що настільки страхітливо, коли, скажімо, є стиль риторики, який потім приводить до того, що починають говорити, що і люди якісь не такі, і потім далі починають говорити, що якщо вони не такі, то давайте ми їх в газові пічки і познищуємо. Тобто, давайте. Вже стільки років війни пройшло, вже зрозуміло, як то кажуть, ху із ху. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Я хочу одне сказати, що Крим був наш і буде. Ми вас любимо, а от це правительство, що зараз прийшло, вони і те не хотіли за вас турбуватися. І свої здали Москві. Що я хотіла сказати. Гаразд. Я пропоную, панове, бо тому що так градус, температура розмови піднялася. А зараз ми переходимо до наступної теми. Україна готує новий обмін полоненими за двома списками. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю телеканалу ICTV в Єрусалимі. Два трека. Два списка. І список ми погодили у Мінську, що зараз будемо встановлювати ще, доповнювати список встановлених осіб. Будемо готувати цей трек обміну з тимчасово окупованими територіями. І окремий трек ми вже почали розмову з Російською Федерацією щодо обміну наших українців всіх, включаючи кримських татар, країн різних, які знаходяться на території Росії. Мушу сказати, що український Київ, офіційний Київ, пропонує зміни до Мінських угод. Щонайменше у 5 пунктах. Про це теж повідомив представник України у політичній підгрупі з регулювання конфлікту на Донбасі Олексій Резніков у коментарі «Ному времені у Давосі». Спочатку має бути роззброєння, повне встановлення тиші, вивід усіх озброєних формувань, взяття контролю під кордон і тільки після того проведення виборів. І тому українська делегація буде наполягати на цьому, що як мінімум в цій частині Мінські угоди переглядають, підпадають під перегляд і під оновлення. Отже, пане Олександре, бачите, по суті, дві теми, але вони є зв'язані. Одна тема, вони пов'язані, бо це тема з тим, що твориться зараз, відбувається на Донбасі. Обмін – це один із пунктів Мінських соглашень. Ну, я от, знаєте, ще один от вопрос, який дійсно упустили з Зеленським. От Зеленський, Освенцим, і, знаєте, це цинічно, на самом деле, то, що там робить Зеленський, тому що давайте вспомнимо, хто освобождав Освенцим. Його освобождала Советская армия войсками Первого Украинского фронта. На тот момент командовал маршал Конев, улицу которого сейчас... Почему себя... Зеленский еврей? Чому він мав би бути якраз на тих заходах? Спонсорував Зеленського, Коломойський теж, голова колишньої єврейської асоціації. По поводу євреїв, із 2 мільйонів пленних немців, вірніше, солдат Вермахта і прочих підрозділів німецьких, 10 тисяч були євреями. Євреї були, на самом деле, і в тому числі воювали на стороні замгерінга, маршал Мілік був євреєм.
на секундочку. Зам Ерина. Ерин второй человек в партии. Ну, в партии НСДАП. Поэтому, так вот, я хочу о том сказать, что цинизм Зеленского заключается в том, что вот сейчас в Украине попирают память тех, в том числе, кто освобождал Аушвиц, Освенцим. Войска Первого Украинского фронта, маршал Конев командующий, улицу маршала Конева, вот сейчас как раз в Днепропетровске готовят документы на переименование улицы маршала Конева, не знаю, на улицу какого-нибудь очередного как бы героя, которого мы никогда не слышали, но вот теперь он будет героем. Это по поводу Зеленского. Что касается обмена. Обмен по Минским соглашениям, это должно быть. То есть то, что должно происходить. Ви зачепили, що перший був росіян на росіян, прямо літаком прямо в Москву, а потім українці на українців, другий етап. А звідки оце цинічна назва, так званий обмінний фонд? Що це за хвильку? Ми про обмінний фонд поговоримо, але в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, хто ви, звідки ви, ваше питання? Франківськ, будь ласка. Вітаю земляків, будь ласка, питання. Як країна буде далі розвиватися? Хочу знати ваше бачення. Питання ваше, ваше питання. Як країна буде далі розвиватися? Ваше бачення, будь ласка. Дякую. Ну, питання, я так зрозумів, що вам обом, як Україна буде розвиватися. Давайте тоді відповісти дозвонюючи, і потім вам передамо слово, будь ласка. Тему пропускаємо. Ні, ми її знову обіцяємо, повернемося до теми Донбасу. Ну, ми з вами бачимо, як розвивається Україна на протяжении 6 років. Це падіння по всім показателям. Ну, то есть, падіння, в принципі, було на протяжении 28 років. То есть, падіння по економіці, демографічне падіння, падіння в образовательному рівні, в культурному рівні населення. Це все відбувалося на протяжении 28 лет независимости. Ускорилось вот этот вот тренд падения по всем показателям, ускорился последние 6 лет. Была надежда, что со сменой преступника на другого президента мы немножечко выйдем из петли и начнем понемножку расти. Но Владимир Александрович Зеленский, в шутку его сейчас называют Владимир Александрович Порошенко, он продолжил, собственно, тренд своего предшественника. И такое впечатление, что в какой-то момент Украина, вот видели третью часть «Слуги народа», там была карта, где Украина развалилась на много-много кусочков. Вот Зеленский, похоже, ведет Украину именно, продолжая путь Порошенко, ведет Украину именно к этому. Потому что, ну а если этого не произойдет, то Украина в любом случае обезлюдит. Потому что сколько у нас сейчас людей на нашей территории проживает, ну это загадка. Демографы подсчитывают по потреблению хлеба, говорят о 20 миллионах человек. Ну, поки перепису не было, пане Олександре, пане Олеже, пане Олеже, вам таке саме запитання. Що чекає Україну в майбутньому? Ну, дивіться, буквально сьогодні було оприлюднено попередній експериментальний перепис населення, який встановив, що в Україні проживає більше 37 мільйонів осіб, не врахувавши, звичайно, окуповані території, території Криму. Ну, ви зрозумієте, що без перепису населення назвати цифру – це є популізмом. Ну, в всьому світі. Можна я завершу? Я ж сказав, що це експериментальний. Я ж розумію, що це про що говорить. Те, що українці виїжджали і продовжують виїжджати з країни, це, звичайно, результат той політики, яка проводилась попередні роки. Ясна річ, що люди шукають собі кращої долі. Але ми бачимо зараз, що, в принципі, нове керівництво країни почало більш творчо підходити до питання вирішення питання повернення, зокрема, людей з-за кордону до України. Це і, зокрема, і кредитування, яке зараз буде запускатися під малий відсоток. Це і, зокрема, залучення і створення якраз робочих місць і виставлення наперед тих галузей, фахівці якої втікають з країни, це ІТ. Це безпосередньо залучення можливих ресурсів країни для того, щоб створити робочі місця більше, для того, щоб залучати сюди громадян, які виїхали за кордон і так далі. Призиви йдуть, і звернення уваги на це відбулося в нинішньої влади. Я хочу сказати, що на перспективу якорем зараз, на жаль, у нас є ситуація на Донбасі і в Криму. Це надзвичайно серйозний якор, який тягне країну вниз і не дає вчора розвиватися. Вчора в Давосі пан Зеленський шістьом учасникам того столу, 6 чоловік сиділо в залі, сказав, що навіть воююча країна може бути навіть інвестиційно привабливою. Ну, він надзвичайно виконує свою функцію, залучає інвестиції, намагається залучати в країну, тому що ясна річ, що інвестиційні гроші за кордону, вони дуже важливі для країни, для її розвитку і створення робочих місць, і залучення капіталу, і податки платити тут і так далі. Але всі розуміють, що якщо воюють
країна, на жаль, бізнес буде боятися сюди заходити, і потрібно вирішувати, зокрема, в першу чергу, питання війни. І ясна річ, що якби війни не було, і як швидко ми би вирішили це питання, то, звичайно, потік інвестицій збільшився, тому що привабливість України, як ресурсної країни, на жаль, зараз яка є вона, а вона потенціал надзвичайно великий, європейські партнери, світові партнери це бачать, а інвестиції, я впевнений, підуть набагато більше, як тільки вирішиться питання конфлікту. І на сам кінець хочу сказати, що від те, як буде розвиватися Україна, залежить в першу чергу від кожного з нас. Кожен з нас іде голосувати на місцевих виборах, кожен з нас іде голосувати за владу, Верховну Раду і президента. Він обирає напрямок курс розвитку країни. І якщо активні громадяни долучаються до процесу, відслідковують, комунікують, ініціюють, то є приклади, коли і невеличкі містечка за кілька років стають прекрасними, світлими, майже європейськими містами, якими є чим гордитися. В даному випадку кожен українець, долучаючись до цих процесів, зокрема активно в політиці, він може дійсно впливати на процес розбудови України. Країна, яка, переконаний, має успіх. Дякую. Ну, як мій земляк з Івано-Франківська задав питання всім трьом студії, я мушу сказати, що Україну, на жаль, чекає хаос, руїна, це я так думаю, якщо не закінчиться війна. І, власне, я пообіцяв і панові Сємченку, доктору політичних наук, і панові Олегові, і вам, глядачі, пообіцяв, власне, повернутися до теми Донбасу, вона у нас так жваво розвивалася. І зараз я хотів би поговорити про мир, про війну та про цінність людського життя. Не секрет, що я пацифіст. Українською мовою пацифіст означає миролюбець. І нині вже, якраз я вже сказав, п'ята річниця мого антивоєнного, миролюбного відеозвернення до тодішнього президента Петра Порошенка. За цих 5 років багато чого відбулося. І попри весь той негатив, 524 дні в одиночній камері Івано-Франківської СІЗО, теперішні судові переслідування і так далі. Я таки на волі, поряд зі мною моя сім'я, мої донечки. Я маю можливість шукати правду, доносити до вас, до глядачів, правду і боротися за мир. А зараз я прошу показати фрагмент якраз того самого відео, за який мене запроторило до буцегарні. Я відмовляюся від мобілізації. Всіх адекватних людей закликає відмовитися від цієї мобілізації, бо тому що це пекло, цей жах, це жахіття треба зупинити. Неможливо, коли в 21 столітті люди вбивають людей тільки через те, що вони хочуть жити окремо. Я не збираюся приймати участь у цій братовбивчій війні. Бачите, що подивитись, який завтра, який ззаду гарний захід сонця. Отже, там був Руслан Коцаба. Журналіст, мешкає на Франківську. Люди, щось робіть. Не можна те, що ви творите, зараз так довго продовжувати. Сьогодні міністр оборони Андрій Загороднюк прояснив ситуацію із призовним віком в Україні. Отже, виявляється, призов до армії з 18 років тепер добровільний, а з 20 років обов'язковий. Я нагадаю, що президент України Володимир Зеленський 16 грудня підписав відповідний указ, до речі, з цифрою 13, знакою цифрою. Власне, знову повертаючись до теми Донбасу, я вам пообіцяв, пане Олександре, мені не соромно за моє відеозвернення, бо, на жаль, тоді ще, коли, якби тоді прислухалися, то би не було десятків тисяч вбитих, в основному, мирних людей. Ви родом звідти, ви теж втратили свою батьківщину, малу батьківщину. Ваша точка зору зараз, коли пройшло, по суті, 6 років з початку військових дій, ну і 5 років з мого відеозвернення. Руслан, ну, во-первых, как бы я родину свою не потерял, малую родину. И что касается Киева, я в Киев переехал не в 2014 году. Я в 2000 году поступил в аспирантуру и переехал в Киев учиться, вот, готовить кандидатскую диссертацию тогда еще. Что касается, то есть я не беженец там или еще что-то, я, ну, вот это был мой сознательный выбор тогда, когда было мирное время. Что касается войны на Донбассе, я считаю, что эту войну разожгли специально люди, захватившие власть в результате государственного переворота. Для чего они это сделали? Они сделали это для того, чтобы отрезать людей Донбасса, ну и людей Крыма, которые голосуют неправильно
от избирательных урн. И, собственно говоря, победа Порошенко в первом туре, эпическая победа с минимальным 9,5 миллионов голосов, ни один президент за историю Украины так мало голосов не получил. Так вот, эпическая победа Петра Порошенко на президентских выборах 2014 года не была бы возможной, если бы голосовал Донбасс и если бы голосовал Крым. Поэтому они выпихнули Крым, поэтому они разожгли войну на Донбассе. Ведь, по сути, требования жителей Донбасса, ну, они были, мягко говоря, вегетарианские. Я уже упомянул Захарченко, который вот сейчас, это один из главных бармалей, уже ныне покойный Александр Захарченко. Но тогда, в 2014 году, требование было это всего лишь дайте нам закон о местном референдуме с тем, чтобы мы могли самостоятельно принимать решения, которые касаются... До речи, в Франківську, коли захоплювали обласні адміністрації, я пам'ятаю, стояла теж вимога, щоб запрацювали облвиконкоми. Але якщо можна повернутися до теми нашої, як ви ставитеся до цієї от мілітаризації суспільства, які відбулися, про те, що хлопців насильно ловлять по вулицях зараз, на дискотеках і кидають до армії насильно. Ну, це неправильно. То есть это, в принципе, неправильно, тем более неправильно, когда этих людей хватают для того, чтобы они защищали интересы каких-то людей, которых мы знаем пофамильно, в том числе и с... Не, ну я конституционный обовязок повинен. Стоп. А конституционный обовязок, вообще-то в Конституции написано, что не допускается принятие законов, которые сужают объем прав граждан, объем возможностей, которые налагают на этих граждан дополнительные обязанности. И я хочу напомнить, что президент Янукович, во время президента Януковича был отменен призыв. И то, что его потом ввели, это на самом деле нарушение прав граждан. Погоджусь вот с вами. Дякую. У нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера. Вы в эфире. Добрый вечер. Будь ласка. Вы меня чуете? Чую. Будь ласка, ваше питание. Будь ласка, спочатку до професора. Я не професор. До доктора наук. Він має ступінь професора, а людською мовою не володіє. Потім, відносно того, що збирається влада, сучасна влада, віддати усі державні підприємства, на які тратились людські ресурси, гроші і можливості. І саме головне за землю. Головне за землю. Що землю збираються забрати у людей. І буде те, що було у 32-му, 33-му, 921-му і 47-му році. Що голодом видушили Україну. Власне, я настільки знаю пана Олександра, він є лівих поглядів, тому він якраз зараз може. Але буде по-чесному, якщо буде ви коротко відповісти, бо ми вашому візові надати слово. Давайте я відповім цьому чоловіку, який вважає, що я професор. Я не професор. Професор – це вчене звання. В мене вчений ступень доктор наук. Щоб бути професором, треба там працювати в вузі певну кількість років. Ось, а чому я не хочу говорити українську мову? А це принципіальна позиція. Принципиально. До 2014 года я нормально относился к украинскому языку. Будучи на государственной службе, я насаждал даже украинский язык. Там приехал донецкий парень Днепродзержинск руководить налоговой, приехал там в Сумы руководить налоговой, люди на русском языке. Нет, будем проводить совещание на украинском, потому что мы державные службовцы, мы повинны. Но после 2014 года это принципиальная позиция. И по поводу того, что людская мова, я вам так скажу, что русский язык, ну так исторически сложилось, выбачайте. Но он в плане науки, в плане культуры, он побогаче будет все. Чем раз, давайте, язык. А то, что, не да, ну, человек меня зацепил. Меня, знаете, кстати, вот эти националисты вот чем цепляют? Может, вот еще. Ведь мы, по сути, ведь он, по сути, позвонил коммунист, который выступает за национализацию, за то, чтобы был большой и сильный государственный сектор экономики. Ну, может быть, и социал-националист. За что, собственно говоря, тоже я выступаю. Но при этом он поддался на те провокации, которые совершила власть Порошенко, разжигая рознь между людьми. Ведь не только огонь войны горит на Донбассе. Огонь войны горит в Крыму, в Киеве. В Крыму там как раз, наверное, спокойно. В Киеве, во Франковске и так далее. Когда людей раздирают. Ага, ты за НАТО, а ты против НАТО. Значит, мы... Раз, зрозуміли. Так, пане Олеже, тепер вам можливість і дозвонювачу відповісти, і, власне, до нашої теми розмови, що чи вважаєте ви нормальним, коли, скажімо, людей, які не хочуть служити в якості там гарматного м'яса теоретичного, так,
бо це все ж таки армія, це зброя і тому подібне. Особливо зважаючи на те, що тепер 12-річні освіти і будуть закінчувати школу, по суті, 18 років. І зараз їх виходить так, що зразу після школи людина без життєвого досвіду, без студентського досвіду, найкращі роки життя, виявляється, треба служити, скажімо так, не дуже християнським заповідям. Ну, дивіться, якщо ми розберемося з самого початку, то питання призову – це було таке, знаєте, важливе питання для кожної матері, син якої мав іти в цю армію. Спочатку було пережиток радянської армії в нас, і це була одна історія. Після того, як сталася війна і почалися військові дії, питання довіри до Збройних сил в суспільстві України виросло в рази. Виросло в рази, і зараз, наскільки мені відомо, досі Збройні сили України зберігають як інституція в Україні найбільший відсоток довіри всього суспільства. Це важливий момент. Мабуть, саме тому якраз призовники так втікають від тої армії. Послухайте, ну це ж завжди було. Є ті, хто хочуть служити, є ті, хто добровільно йдуть і все кидають. Хоча б є люди, які на Донбасі, яких прекрасна, блискуча кар'єра, в яких вистачало заробляти гроші, але вони по поклику душі туди йшли. І ви розумієте, що зараз я до чого веду? Призов не такий небезпечний, як був раніше, тому що зараз рейтинг Збройних сил виріс. І я хочу наголосити, що Збройні сили України виключно на добровільних основах в зону АТО відправляли строковиків. Виключно на добровільних основах, де люди підписували відповідні бумаги. Я своє відповідь не писав, коли насильно простих моїх земляків, без жодного військового досвіду, без жодного навчання військового, просто кидали в якості гармату м'яса, і потім я супроводжував звідти зони АТО, бо тому що свої, вже коли вони в гробах, у тих чорних мішках для сміття, тих обгорілих кусками привозили своїм матерям. Я пацифіст, я вважаю, що війна – це взагалі від сатани, я не признаю військовий спосіб вирішення економічних проблем, бо тому що кожна війна має економічне підґрунтя. Але, власне, повертаючись до тієї теми, коли тільки 10% строковиків загалом від складу армії, від всіх Збройних сил, що цих 10% вирішують? Чому така ганьба? Це ж, по суті, колоніальний пережиток не минулого, а позаминулого сторіччя. Ще коли в Російській імперії теж насильно, як кажуть, показали, побрили в москалі, це означає, що пішов там на 20 років. Ну, для чого зараз ганьбиться, коли в жодній з країн Великої Сімки немає примусової армії, тільки добровольча? Ну, дивіться, якщо питання це в суспільстві назріло, воно вирішується цивілізованим способом, зокрема, делегування тих політичних сил, які сповідують скасування військового приводу до парламенту, люди за них голосують, вони приходять і це скасовують, так як будь-яка інша. Всі президенти піарили за добровольчі армії. До чого я веду? Я кажу про те, що ситуація така зараз. Коли країна дійсно була в небезпеці, і ми говорили про те, що регулярні війська Росії, ну, вони перетинали кордон і допомагали сепаратистам, коли вичавлювали їх до кордону з Росією, це, звичайно, була вперше в історії України пережиток такий, в новітній історії, фактично, який мусив дати країні зжатися, і ця мобілізація мала бути проведена. Тому що це гуртування всієї національної сили задля захисту своїх кордонів. Я цей крок виправдовую. Але, безперечно, я погоджуюсь з тій частині, що в 21 столітті військові збройні сили повинні бути виключно на добровільній контрактній основі. Професійна армія. Виключно на добровільній контрактній основі. Так, як всі президенти і прем'єри піарилися. Це має бути професія, і це має бути дуже престижна професія. Зараз рівень довіри шалений в Збройних сил України. Ну, кожний день ми читаємо кримінальну хроніку, де від атошників, хто й гранату підірвав, той то, той то. Почекайте, ви знаєте, що атошник і військовослужбовець – це трошки різні речі, тому що в АТО брали участь не лише строковики військової служби, а й поліція, Служба безпеки України, без соціальної адаптації, кожний і навіть прості люди, які брали участь в АТО в якості добровольців. Тому тут ми говоримо зараз виключно про армію, професійну армію. Це треба на цьому зауважити. І відповідаючи на запитання дозвонювача стосовно мови і так далі. Я люблю українську мову, і я всіляко намагаюся що її розвивати в Україні. Я не підтримую закликів або порівнянь української мови з іншою, що говорити там, що вона якась менша за змістом, якась не така і так далі. Знаєте, якщо не плекати свого і не вирощувати свого, то в нас буде чуже.
Я на цьому стою. І я дуже добре розумію, що дуже багато людей намагаються мову нашу зрізати і затоптати в даному випадку. Дякую. Але я завершую. Коли було введений квотний принцип української мови в засобах масової інформації, було галасу дуже багато. Закон працює. І зараз працює до того, що рівень ще збільшується. Дякую. На завершення всі сказати, дуже ви як україномовний українець до цього, і це дуже важливо. Ви як україномовний люди українець. Готові до того, щоб українська мова розширялася. Я думаю, що так і буде. Для мене вважаю, я вважаю це приниженням, коли, скажімо, історична даність російськомовний українець, а так історично склалося, коли змушений зі мною говорити українською мовою тільки під загрозою адміністративних штрафів. Гаразд, настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політичний експерт Олег Петровець та доктор політичних наук Олександр Семченко. Дякую за розмову, а ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.